Слава Ісусу Христу, дорогі лемки і не лемки. На тоту неділю mamy велике християнське свято Чесного Хреста і зато днеска читamy Євангелія від Йоанна 12, 19, 36. В той час зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили: «Ведите, же ніч не зробити, бо шуток світ іде за ним». Були медже тих, котрі прийшлися вклонити на свято даєти грека. Вони приступили до Филипу, що був з Вецаїди Галилейської, і зачали його просити: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип і гадать Андрієве, а Андрій з Филипом зас приходять і гадають Ісусове. Ісус відповів їм: «Прийшла година, щоб Син чоловечий се прославив. Істинні, кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю, а не гре, лишиться самоєдно, коли же вгре, дуже плода приносить. Хто любить життя своє, тот го загубить. Хто ненавидить життя своє на тим світі, тот го заховать на життя вічне. Хто мій служить, най іде за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто мій буде слугував, того буде шанував Отець. Тепер неспокійна душа моя, і що мені казати? Отцю, спасіння от тої години, та же зато я й прийшов на ту годину. Отцю, прослав імено своє». І загучав голос з неба. І прославив, і зас прославив. Нарід, що стояв там і слышав то-то, говорив: «То був грім». І не радили. Ангел гадав до нього. Ісус відповів: «Не ради мене гучав тот голос, лем ради вас. Тепер тому світовий суд. Тепер буде вигнатий геть князь того світа. І я, кой буду піднесений зо землі, притягну швидких дося». То він рюк бих казати, яком смертю мав вмерти. Нарід звався до нього. «Слышали з мене в законі, що Христос був, прибував повік, а ти радиш, що Син чоловечий має бути піднесений? Хто він тут, Син чоловечий?» Ісус відповів їм: «Ще кусь часу світло з вами, ходьте, поки світло вас, щоб не накрила вас тьма. Хто ходить у дні, не знає, куди йде. Поки мати світло, віруйте в світло, щоби стати синами світла». Допір Ісус тото повіл, одійшов і скрився од них.